Серед усіх свят День Незалежності України є промовистим нагадуванням про головне. Про істинну любов, справжню пристрасть та відданість рідній землі. Де б ми не були, чим би не займалися, цей день дарує гучний поклик, який єднає, незважаючи на відстані. Незалежність для мене – це свобода і сила. Це свобода робити вибір, свобода будувати своє життя, як ти вважаєш, за правильне і потрібне. Люба Україно, ми з гордістю несемо твій прапор по світу, відкриваючи тобі нові-нові горизонти. З 30-річчям Незалежності. Рідна Нене. Україна тут. Я українець.